Одна людина загинула, двох поранено внаслідок аварії на будівництві житлового комплексу в столиці. Робітники демонтували будівельний кран, його майданчик раптово завалився. Упавши з висоти, загинув 50-річний чоловік. Ще двоє робітників 36-30 років на висоті 60 метрів застрягли. Їх знімали рятувальники. Постраждалі в лікарні, стан тяжкий. Представники компанії-забудовника «Еталон Плюс» інциденту не коментують, їхні телефони не відповідають. Чрезвычайная ситуация. Съехала технологическая площадка для обслуживания крана. Вот, в результате чего один человек погиб, а два пострадало. Им там на месте уже начали оказывать первую медицинскую помощь еще сверху, на высоте. Вот, потом их спустили вниз, передали в карету скорой помощи и отвели их в БСП.